квітучого сезону журналіст Марина Микитенко почала готуватись заздалегідь. Купила насіння петунії та сурфінії, висіяла, доглядала і вже навесні чекала на барвисті квіти. Та не так сталося, як гадалось. В реальності ось те, що у мене виросло. Бур'ян німецький, звичайнісінький. У таку халепу потрапити можуть не лише садівники-початківці, а й професіонали, кажуть квіткарі. Нечисті на руку підприємці до насіння квітів домішують бур'яни, а продають таку підробку за ті ж гроші. Начинаючим садоводам я би рекомендував покупати растіння вже пророщені в горшочках. Все, що йому треба буде зробити, це розрізати або зняти горшочок і висадити це растіння на постійне місце. Тому що вирощування растіння із сім'ян требує определених навиків. І це робиться в определений період, тобто це насправді не так просто, як може показатися. Найбільше до вподоби вінницьким господиням красиві, недорогі та невибагливі квіти. З травня до перших заморозків на клумбах цвіте ряд однорічних рослин, які не потребують особливого догляду. Як мінімум, це всім відомі анютіні глазки, також це петунія, сольфінія, некоторі інші однолітні рослини. Є маса інших рослин, не обов'язково цвітучих, є маса вічно зелених рослин. Є цвітучі кустарники, є, як мінімум, около 200 сортів роз. Саджанці квітів нині на будь-який смак та гаманець – від 10 гривень і до декількох тисяч. В моді і декоративні дерева. Ціни на них теж різняться. Маленькі магнолії, наприклад, коштують від 500 гривень. Можна також замовляти деревця і за кордоном. Замовляють різні декоративні форми, замовляють бонсаї, тому що в нас в Україні не дуже цей ринок розвинутий. Є такі рослини, яким більше 50 років, тому і вартість вже відповідна. Якщо 50 років за ним доглядали, воно не може вартувати 125 гривень. Ну ніяк. Починається вартість їх десь від 15 тисяч. Облаштовувати та прикрашати садибну ділянку можна і власноруч. Але якщо уява є, а вмінь та знань не вистачає, варто звернутися до спеціалістів. Це дорожче, але результат не розчарує. Адже вони можуть спрогнозувати, як виглядатиме ваш сад і через багато років, і в усі сезони. Ірина Дідух, Марина Микитенко, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Віта».